Збираю редуктор, перевіряю механізм та ганяю звіра по квартирі. Вітаю, друзі! Сьогодні буде дещо незвичний формат про альтернативне моделювання. Та знаєте, на фоні високої популярності пінгвінів ця модель дочекалась свого зіркового часу. Тож, приємного перегляду! Це модель з освітньої серії конструкторів від японської фірми Tamiya. Одразу хочу приділити увагу бокс-арту. От знаєте, японці вміють робити естетично привабливе пакування. Просто тримаючи коробку, ти вже отримуєш задоволення. А яскраві різнобарвні написи, символи та зображення – це саме те, що треба в сірі дні холодної зими. Як видно із зображень, пінгвін здатен ходити та плавати зі зміною напрямків руху. Словом, інструкція як доповнення до захоплення пакуванням. Вміщує безліч зображень та пояснень до кожного кроку дій, навіть з гучним описом звуків. Тож в процесі збірки не має виникати питань. До речі, я не знайшов позначки вікового обмеження, тож цей конструктор сміливо підійде наймолодшим моделістам. Наліпки з комплекту водостійкі, тож навіть після купань пінгвін не змінить привабливості. В окремому пакеті зосереджено дрібні елементи механізму та металеві деталі. Пластина з піненого поліетилену, що буде тримати пінгвіна на плаву. Відразу мені здалося, що деталі треба вирізати самостійно, адже не видно жодного розділення. Але ні, вже все сформовано. Ну і головне – пінгвінчик. В зібраному стані його висота складає 150 мм, а розмах крил – 170 мм. І, до речі, коли писав сюжет до відео, задався питанням, чи правильно казати розмах крил. Інтернети підказують, що в нього плавники. Хоча пінгвін – це ж птиця, іначе логічно сказати, що в нього крила. Живе на землі, не літає, а крила має. Щоправда, це той випадок, коли крилатому ґрунт треба. Коли тримаєш моделі від Tamiya, нема потреби коментувати пластик та якість відливки. Тут все, як завжди, на високому рівні. Тож пропоную відразу переходити до збірки. За інструкцією, все починається з механізму редуктора. В наборі йде стандартний комплекс шестерень, з яких буде використано лише декілька. Тому для зручності підбору в інструкції вказано реальні габарити. Так само і з робочим валом. Для точного позиціонування деталі достатньо прикласти її до схеми та відрегулювати положення. Після відокремлення деталей бажано зачистити сліди підтримок, хоча це не обов'язково. Ось так декілька кроків та редуктор готовий. Цікаво, а головне пізнавально. Наче і граєшся, а разом з тим розвиваєшся.
Далі треба підготувати батарейний відсік, електричний двигун та герметичну капсулу. Конструкція не потребує нічого паяти, все складається на суху, хоча я мимоволі декілька раз таки тягнувся за паяльником. Цей вузол передбачає щільне з'єднання, так що електричні дроти міцно прилягають до контактів двигуна, навіть якщо силоміць хитати всю конструкцію. Також треба змастити вал двигуна та встановити гумовий ощільнювач. Мастило так само йде в комплекті. Цей конструктор не потребує додаткових матеріалів та особливих інструментів. Достатньо лише викрутки та кусачок. Та головне, що нічого не потрібно клеїти. За інструкцією рекомендується змастити ущільнювальне кільце герметичного відсіку. Вмикання та вимикання двигуна здійснюється відповідним прокручуванням кришки капсули. Упевнившись, що все надійно функціонує, з'єдную капсулу із редуктором. Тут так само все тримається доволі міцно та щільно. На цьому рушій готовий. Друзі, дякую за підтримку мого каналу. Це відео створено завдяки вам. Далі треба встановити поплавки та скласти механізм, що буде приводити крила в рух.
При встановленні колес треба звернути увагу на їх положення відносно одне одного, відповідно зі зміщенням на 180 градусів. Все. Готово. Ну, мені навіть страшно вмикати його. Ой! Так ти. Встановивши останню деталь, вирішив вперше перевірити працездатність механізму та й взагалі подивитися, що воно таке. І знаєте, я навіть уявити не міг, що це було настільки весело. Цей пінгвінчик підняв настрій на весь день. Після збірки статичних моделей побачити рух на робочому столі – це справжнє диво. Для встановлення напрямку ходу передбачено колесо, а в режимі плавання присутній обмежувач руху крила. Для заміни батарейки достатньо зняти ковпачок. Тож експлуатація моделі проста та практична. Останній штрих – наліпки. Ну наче все, пінгвін готовий. Як підсумок зухвало скажу, що це гідна альтернатива конструктору Лего. Коштує адекватних грошей, збирається захопливо та відносно тривало. А саме цікаве, то вже після поганяти цього звіра по квартирі. З режимом ходьби все зрозуміло, та треба ж його ще викупати, тож переміщуємося на озера Троєщин-Ктиди. А постав його на землю, хай походить. Він уже зварений, Ну синок. хай походить. Він не ходить вже. Ходить. Не ходить, він готовий. Це вже можна його їсти так. Він плавати хоче. Давай. Ну, друзі, що тут сказати? Плаває це чудо ще більш ефектно, ніж ходить. Кінематика механізму крил подібна справжньому пінгвіну.
тому його рухи природньо привабливі. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, це відео хоч трохи подарувало позитивних емоцій. Бережіть себе та рідних. До зустрічі, друзі! Все, він вже хоче вилізти. Доставай його. Гля, який улов.